До відкриття міжнародних авіаперельотів менше тижня. А у МОЗ поки остаточно не визначились, з яких саме країн відправлятимуть туристів на обов'язкову самоізоляцію. Ситуацію вивчають, консультуються з епідеміологами для того, щоб запровадити дієвий механізм. Констатують лише, що головним критерієм тут має стати те, наскільки в тій чи іншій країні благополучна епідситуація щодо захворюваності на коронавірус. Попередньо пропускають, що цей показник має становити 40 активних хворих на COVID-19 на 100 тисяч населення. Виходячи з цього, і буде розподіл країн на так звані червону і зелену зони. Червона зона – це ті країни, з яких будуть прибувати відповідно туристи або там інші громадяни, де епідеміологічна ситуація гірша, ніж в Україні. Зелена зона – це ті країни, де ситуація така сама, як в Україні, або краще. Це все наші попередні думки, ми потім буде відповідне рішення, але зараз те, що стосується червоної зони, ми вважаємо, що вони повинні 14 днів перебувати або на самоізоляції, або на обсервації. Люди з зеленої зони, тобто країни, де епідемічна ситуація краще за Україну, і вони не будуть потребувати перебування в самоізоляції. Ну, звичайно, все це ще з дотримуванням інших протиепідемічних заходів, які настановлені, термоскринінги і всього решта. І ще одна проблема, що потребує вирішення, зазначають у МОЗ, це катастрофічна нестача медиків. В країні дефіцит епідеміологів, вірусологів і лікарів-лаборантів складає майже 50%. У профільному міністерстві пояснюють, це наслідок того, що за останні 5 років ці спеціальності було практично знищено. Навіть припинили їх випуск лікарів-епідеміологів щодо навчання саме по цих спеціальностях. Всі вважали, що це нам не потрібно. І коли ми стикнулися з цим викликом, з коронавірусною хворобою, то, звичайно, зараз зрозуміло, що ситуацію треба терміново виправляти. Ми розробили декілька механізмів, в який саме спосіб ми будемо виправляти ситуацію. Зокрема, у МОЗ планують набирати і перенавчати лікарів для того, щоб на сьогодні був забезпечений хоча б мінімально необхідний рівень спеціалістів цього фаху. Анжела Сушко, Євген Кличко, Харківські звісті.